Доброго усім дня, я Букаціна Вікторія, учениця 9 класу. Хочу представити вам свій проєкт на тему «Мухи як біоіндикатори забруднення навколишнього середовища». Зростання антропотехногенного пресингу у міських екосистемах супроводжується техногенним забрудненням навколишнього середовища, негативний вплив якого відбувається на рослинному та ґрунтовому покриві і здоров'ї людей. На сьогодні основними чинниками антропотехногенної деградації міських екосистем є автотранспорт та об'єкти паливно-енергетичного комплексу. Підприємства міста Горішні Плавні негативно впливають на навколишнє середовище. Сучасні підходи до оцінки екологічного стану території в зоні впливу підприємства стосуються переважно абіотичного блоку екосистем. Це не дозволяє об'єктивно і повно охарактеризувати антропотехногенний вплив на біоцинози. Адекватна оцінка можлива за умови поєднання класичних фізико-хімічних методів із біоіндикаційними. Використання деревних рослин як акумуляторів фурбоекосистемних полютантів і біоіндикаторів екологічного стану довкілля слугує теоретичною основою для створення екологічно ефективних культур фітоцинозів в урбоекосистемах. Біоіндикація – це оцінка якості середовища існування або її окремих характеристик за станом біоти у природних умовах. Головною метою біоіндикації є діагностика стану екосистеми шляхом встановлення здатності організмів до адаптації у відповідних умовах довкілля. Мохоподібні, як несудинні вищі рослини, які не мають за деякими виключеннями та й то умовно звичайних для судинних вищих рослин механізмів регуляції водообміну з природнім навколишнім середовищем. Дуже чутливо реагують на зміни стану довкілля, що відбувається під дією як природнього, так і антропотехногенного факторів. Нами досліджені індикаторні особливості мохоподібних за відношенням їх до різних ступенів антропогенного впливу на біоцинози міста Горішні Плавні та його околиць. Саме у сучасних умовах всебічного посилення антропотехногенного впливу питання біоіндикації набуває все більшої значимості. Мохоподібні є одним із чутливих та стабільних індикаторів стану навколишнього середовища. Серед видів, які зростають в місті Горішні Плавні, біоіндикаторами слугують наступні. Гепнамка пресіформе вказує, що в ґрунтах велика кількість азоту. Браціум албіканс вказує на велику кількість солей в ґрунті. Браціум велутіну – низька забрудненість атмосферного повітря та ґрунтів токсичними хімічними речовинами. Браціум селебросіум – дуже низька забрудненість атмосферного повітря та ґрунтів токсичними хімічними речовинами. Зустрічання цих видів на території міста Горішні Плавні свідчить про низький рівень забруднення атмосферного повітря та високий вміст солей і азоту в ґрунті, що негативно позначається на рослинності даної території. Дякую за увагу. До нових зустрічей!